Говоримо з головою НАЗК Олександром Новіковим. Вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Дякую, пане Олександре, що долучились до ефіру. Велика кількість запитань до вас є, і сподіваємося, що глядачі отримують відповіді на них. Тож давайте почнемо з новини. Україна зобов'язалась відновити декларування. Як це буде відбуватись? Чи будуть ці декларації відкритими для журналістів та активістів? Розкажіть, будь ласка, про механізм реалізації цього. Насправді декларування не зупинено і на сьогодні. Зупинено лише обов'язок, підкріплений санкцією кримінального закону, про обов'язок подати декларації до конкретної дати. В меморандумі з МВФ передбачено, що парламент до липня має ухвалити закон, який зобов'яже подати декларації до певної дати. На сьогодні цією датою, до якої всі мають подати декларації і за 21-й, і за 22-й рік, є 3 місяці після закінчення війни. Парламент до липня має визначити конкретну календарну дату, до якої всі подадуть декларації. А чи буде працювати автоматична перевірка декларацій, як це було раніше? Автоматична перевірка декларацій працює і на сьогодні, але НАЗК упродовж наступного кварталу спільно з Міністерством цифрової трансформації, з Міністерством юстиції має забезпечити, щоб не тільки 29% даних перевірялись автоматично, як на сьогодні, а 72% даних перевірялись автоматично, і не тільки перевірялися автоматично, а й автоматично заповнювались державних реєстрів. Адже Україна є одним з лідерів на європейському континенті і загалом у світі з цифровізації. Санкційна політика – це теж зона відповідальності НАЗК. Давайте про неї поговоримо, тому що ви вже включили до списку міжнародних спонсорів війни велику кількість міжнародних компаній. Це і французька Ашан, і німецька Метро. Ну, і ще такий цікавий кейс відбувся нещодавно. Російську компанію «Гавері Груп», яка входить до списку топ-10 постачальників полімерної продукції. Якщо просто кажучи, вони офіційно виготовляють килимки для автомобілів, також іншу продукцію, яку поставляють в Європу. А насправді ж вони з 24 лютого 2022 року перейшли на військові рейки. Я бачу, ви дещо усміхаєтесь. От насправді офіційно що декларує компанія, а чим займається насправді? І як вдається трохи закрутити ці гайки? Будь-яка компанія іноземна, яка продовжує працювати в Російській Федерації, спонсорує вбивства українців. Національне агентство з перших днів війни на пропозицію Міністерства закордонних справ ідентифікує осіб, причетних до російської війни. Ми створили найбільшу в світі базу осіб, причетних до війни, 24 тисячі осіб. І в Україні за рахунок функціонування цієї бази накладено санкції на найбільшу в історії, світовій історії, кількість осіб. Окремим частиною цього проєкту є реєстр міжнародних спонсорів війни, до якої ми вносимо міжнародні компанії, які працюють в Росії. Як це працює і до яких наслідків веде? Цей реєстр автоматично індексується базою даних WorldCheck, а це значить, що будь-який банк, будь-яка фінансова установа в світі під час перевірки контрагентів, під час комплаєнс-процедур бачить, що та чи інша компанія підсвічується умовним червоним прапорцем, як компанія, яка веде не соціально відповідальний бізнес, а фінансує війну. 57% споживачів в світі дотримуються стандартів споживання, які передбачають споживання продукції і послуг у соціально відповідальних компаній. А хто бачить цей прапорець? І за кордоном теж, ну, кожен може побачити цю мітку особливо. Частина порталу «Війна і санкції», який є найбільшою базою даних про компанії осіб, причетних до війни, і використовується всіма міністерствами закордонних справ країн санкційної коаліції, це понад 41 країна. Частиною цього порталу є розділ «Міжнародні спонсори війни». Цей розділ індексується, автоматично дані з нього передаються в базу WorldCheck. І ця база доступна для використання і використовується всіма банками світу. Не тільки українськими банками, а всіма банками світу. Всіма фінансовими компаніями світу. І
більшістю великих міжнародних корпорацій під час перевірки контрагентів. Тому насправді це величезний репутаційний тиск для того, щоб такі компанії зазнавали втрат через свою участь у російській війні. А чому НАЗК взагалі зайнялося цією проблематикою? Тому що для всіх більш звично, що НАЗК – це більше інституція, яка контролює наших внутрішніх там чиновників, займається деклараціями, контролює там їх дотичність чи недотичність до незаконного збагачення, корупції. І тут раптом санкційна політика і така важлива, потужна, але все ж таки з нашого боку непритаманна робота для НАЗК. Чому НАЗК? Як станом на початок війни, яка триває насправді з 2014 року, але широкомасштабного вторгнення на лютий 2022 року, так і на сьогодні в Україні відсутній орган, відповідальний за санкційну політику. Рік війни орган відсутній. Більше того, в Україні не запроваджено навіть кримінальну відповідальність за обхід санкцій. В парламенті головою правоохоронного комітету паном Іонушасом зареєстровано законопроект, але він до сих пір парламентом не прийнятий. Для прикладу, в Америці вже є кошти, конфісковані російських олігархів за обхід санкцій, а Україна не може цього зробити, тому що Верховна Рада не зробила свою частину роботи. Тому в зв'язку з відсутності органу відповідального за санкційну політику і в зв'язку з тим, що НАЗК є найбільшим аналітичним органом країни, Міністерство закордонних справ і Офіс президента України в лютому-березні 2022 року звернувся до нашої організації з проханням займатися питаннями санкційної політики. Ми на сьогодні є фактично робочим органом міжнародної санкційної групи, так званої групи Макфола-Єрмака. Тобто ми працюємо на виконання запиту МЗС і Офісу президента з питанням санкцій. Наша роль також закріплена в документах, дорожній карті санкцій проти Росії Стенфордської міжнародної санкційної групи, де всі експерти міжнародних санкцій входять, і в планах детальних санкцій в окремих сферах цієї групи. Ще цікавить кейс Raiffeisenbank International. Два тижні тому НАЗК внесла його до списку міжнародних спонсорів війни. А як це вплинуло на роботу українського банку Raiffeisen і які наслідки? Ми внесли, по-перше, міжнародну групу Raiffeisen, яка базується в Австрії, і не тільки саму групу, а й керівник цієї групи, який був членом наглядової ради, головою наглядової ради Raiffeisen банку Росія. Ми внесли його в списки кандидатів на накладення санкцій. Після цього він склав повноваження голови наглядової ради Raiffeisen банку Росія. Тому ми сподіваємося, що це рішення підштовхне акціонерів банку перестати фінансувати російські ракети, які вбивають українців. Пане Олександре, от зараз багато різноманітної інформації про те, що компанії, які заявляли про те, що вони вийдуть, міжнародні, зокрема, компанії, що вони вийдуть з території Росії, вони залишаються там працювати і працюють як в Росії, працюють в Україні, працюють за кордоном. І ця тема постійно обговорюється. І ще минулого року, 30 березня, в парламент був внесений і проголосований в першому читанні законопроект 7232 про компанії-колаборанти, що, мовляв, ідея була обкласти компанії, які працюють і в Росії, і в Україні, обкласти ці компанії додатковими податками на території України. І цей закон був він схвалений суспільством, проголосований парламентом в першому читанні, підготовлений до другого читання. І от з травня місяця цей законопроект лежить в парламенті без розгляду. Парламент його не проголосував, не підтримав. Він просто лежить майже рік на моменті того, щоб винести його в зал і проголосувати. Чи розумієте ви, що відбулося з цим законопроектом? Чи він невдалий? Чи, можливо, там є якісь корупційні ризики в зупиненні цього законопроекту? Адже для суспільства все логічно. Якщо ти працюєш в Росії і в Україні, то сплачує тут більше податків на нашу оборону. НАЗК підтримує цей законопроект, але я не можу деталі коментувати, оскільки ми не були залучені до його безпосередньої розробки і не беремо участь в просуванні даного законопроекту. Але очевидно, що компанії, які продовжують фінансувати вбивство українців, мають припинити це, і цей закон має виконати цю місію, підштовхнути міжнародні компанії виходу з Росії.
Про суди НАЗК наше наступне запитання. От одна з останніх новин, що суд наклав штраф на колишнього керівника департаменту держзакупівель Міноборони у справі за протоколом НАЗК. 30 березня суд визнав винним Богдана Хмельницького у наданні НАЗК недостовірної інформації з порушенням строків. Чи є в полі зору НАЗК ще чиновники з Міноборони? НАЗК на запит самого міністра оборони проводить перевірку окремих контрактів, укладених на постачання продуктів та інших товарів для української армії. Щодо названого вами суду, то у разі, якщо апеляційний суд визнає рішення суду першої інстанції обґрунтованим, вказаний керівник, колишній керівник департаменту закупівель Міністерства оборони буде внесений до реєстру корупціонерів, що потенційно обмежить його можливість займати державні посади. Розумію. Ще восени НАЗК проводило прес-конференцію і говорило, що вивчає інструменти корупційного виїзду чоловіків за межі території України. Зокрема, це, як стало нещодавно відомо, відбувається через систему «Шлях». І є проміжні підсумки тимчасово слідчої комісії парламенту, яка говорить, що близько 11% чоловіків призовного віку, які виїхали по шляху, вони не повертаються в Україну. Чи працює зараз НАЗК над детальним розбіром цієї схеми, цієї історії? Що вам відомо про неї? Чи можете ви щось повідомити? На запит Кабінету міністрів України НАЗК підготувала проект розпорядження про усунення корупційних ризиків у перетині кордону. І вчора буквально урядовий комітет схвалив проект даного розпорядження на розгляді урядом. Сподіваємося, що уряд в п'ятницю на своєму засіданні або сьогодні затвердить розпорядження про усунення ризиків корупційних перетині кордону. Там є конкретні відповідальні, конкретні сроки, як усунути корупцію при перетині кордону. І ми сподіваємося, що після затвердження цього розпорядження дуже швидко, упродовж кількох місяців, корупція при перетині кордону буде подолана за рахунок конкретних спільних дій залучених органів влади, в тому числі шляхом доопрацювання процедури надання дозволу на виїзд з використанням системи «Шлях». А чи понесе хтось відповідальність за використання цієї системи для незаконного перетину кордонів до моменту того, як парламент і уряд ухвалить ці ініціативи? На сьогодні розслідуються сотні кримінальних проваджень, пов'язаних з незаконним використанням дозволів на перетин кордону. Питання відповідальності конкретних осіб – це питання діяльності прокурорів і слідчих у конкретних кримінальних справах. Тобто ми рухаємося з двох сторін. З сторони притягнення винних до відповідальності, а НАЗК як орган, який має працювати не з наслідками, а з причинами. Ми маємо усунути причини, змінивши законодавство і саму систему «Шлях», інші процедури, які дозволяють корумпувати митників, прикордонники або інших осіб при перетині кордону. Ну, тепер чекаємо на рішення суду. Так. Доповніть, кажіть. Ми працюємо з причинами. Набагато важливіше усунути причини, як і в роботі з нашим власним здоров'ям. Робота з причинами є в десятки разів більш дешевою з точки зору використання ресурсів і більш ефективною. Почули вас. Дякуємо, що долучилися і чекаємо ще в наступних ефірах. Дякуємо, пане Олександре. Будемо раді бачити вас в нашій студії наживо, поспілкуватись більш ґрунтовно про роботу НАЗК, яка відверто за останні місяці значно розширила свої повноваження, свою публічну роботу. Такий апгрейд відбувся. Да, є про що поговорити більш ґрунтовно. Дякуємо вам за включення в наш ефір. Олександр Новіков, голова НАЗК, був з нами на зв'язку в національному телемарафоні.